Він пише ікони на дошках з-під ящиків від боєприпасів. Роботи виставляє в Європі, продає на аукціонах і на зібрані кошти. Закуповує гуманітарну допомогу для українських військовиків. Унікальні ікони Хуберта Кампа, волонтера із Польщі, бачив Євген Соломін. Хочу показати вам, які тут велися безпощадні бої. Тут немає жодного вцілілого будинку. Все знищено за час окупації. Хуберт Кампа, волонтер із Польщі, показує, що лишили по собі москалі в одному із визволених українських сіл півдня України. Каже, до війни тут жило близько тисячі людей, нині не лишилося нікого. Попрошу помолитися за тими, хто тут загинув. В окопах, з яких щойно вибили росіян, купа намародереного майна. Традиційний унітаз, вікно, манекен та шахова дошка. В шахи грали, так? Намагалися бути інтелігентами. Я думаю, вони просто на них сиділи, на тих шахах. Хуберт допомагає Україні з часів Євромайдану та війни 2014 року. Спочатку повномасштабного вторгнення художник прагне зібрати гроші захисникам України. Це перша ікона, яку зробив Хуберт в Україні. Каже, був вражений, коли в одному із спалених на Донеччині росіянами храмів побачив цілу Біблію з відбитками пальців. Виявилося, що святе письмо тримав український солдат, який сам згорів у вогні, але Біблію не відпустив. Частина вцілілого видання тепер на цій іконі. Для військових ікони дуже важливі, тому я робив маленькі ікони, щоб вони вкладалися в карман. І є такий випадок, коли ікона втримала кулю і не вбила солдата. Дерево дуже добре втримало кулю. Хуберт для ікон використовує дерев'яні ящики, які залишаються від зброї. На дошки іконописець поміщає святий лик Ісуса та Марії. Ця ікона виконана у стилі військового пікселя. І колір, і візерунок – все як однострій українських захисників. Ця ікона зроблена на основі тої побаченої нами всіма екзекуції над українським солдатом, коли його розстріляли після слів «Слава Україні». Тут бачите чорне – це земля, а піксель – символічно. Душа, яка прямує до Діви Марії, вона наче його забирає до себе. Це моє таке вираження пошани до героя. Кожна робота Хуберта унікальна і сюжетна лінія жодного разу не повторюється. Показує ту, що його вражає і надихає. На ній Христос в гробниці у склепі, але всі знають, що далі буде воскресіння. Так буде і з Україною, переконаний митець. Ніхто не може знищити дух. Це Христос у гробі Господньому. Христос чекає на воскресіння з мертвих, а тут ми маємо кольори українського прапору. Тож і Україна воскресне. За час війни іконописець виготовив близько сотні ікон. З України везе дерев'яні ящики з-під зброї та емоції. Вдома малює. Та організовує виставки ікон в Італії, Німеччині, Польщі та інших європейських країнах. Там продає ікони з війни, а на виручені кошти купує все необхідне для українських бійців. Та усе сам везе на фронт. Я їду або безпосередньо в бригади, зокрема 128-му Закарпатську, або ближче до фронту. Мені там не страшно. Я можу надати першу медичну допомогу. Тому мені не страшно. Мені важливо поспілкуватися з українськими воїнами. Для них важливо бачити, що хтось приїжджає з Польщі, аби їх підтримати. Хуберт уже зібрав і передав на підтримку наших бійців понад 600 тисяч злотих. Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.